Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, куди рухається країна, які у нас зараз взагалі вектори з питання перемовин, що у нас попереду, що всередині країни, як будемо долати кризу, де брати гроші на те, щоб країна воювала. От про це та багато іншого будемо сьогодні говорити з народним депутатом України, полковником СБУ Альфом, секретарем комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки Романом Костенком. Пане полковнику, щиро вітаю. Бажаю здоров'я всім. Романе, скажи мені, будь ласка, чи була в тебе можливість, взагалі, чи у когось була можливість поговорити з Давидом Арахамією, тому що декілька людей казали, що спіймати його зараз неможливо, і чи вдалося дізнатися взагалі, що там у нас по переговорах з між Україною, Росією і Сполученими Штатами? Бо, наскільки відомо, стоїть пауза через війну в Перській затоці, але мені здається, що не війна причина цієї паузи. То є якась інформація, про які компроміси тоді йшла мова, і взагалі на якому етапі зараз це відбувається? Ну, я би не прив'язувався до конкретних прізвищ, тому що він не є єдиною людиною, яка перемовляється. Навіть і коли ми з кимось спілкуємось, часто ми спілкуємось просто для розуміння себе, не хочеться говорити там з ким конкретно. Спілкуємось з багатьма людьми, які або дотичні, або безпосередньо там є на перемовинах. Вони можуть розповідати все, що завгодно, але там, роблячи аналіз свій безпосередньо, там я розумію, що в принципі вони як ішли, просто йшли і нікуди не вели, так вони далі і не ведуть, тому що Російська Федерація, вона робить все для того, щоб вони нікуди не прийшли, ці перемовини. Для них єдине головне – це забрати наші території без бою, для того, щоб потім продовжити агресію на інших територіях. Я це розумію, багато хто це розуміє, і навіть ті, хто приймають участь, не визнаючи це напряму, також я бачу, що вони це розуміють. Що Росія веде перемовини не для України, не для себе, а десь для Сполучених Штатів, паралельно намагаючись виконувати завдання, які вони виконують, в тому числі на полі бою. Для них зараз відкрилися нові можливості, вони самі не розуміють, що буде далі, в зв'язку з цінами на нафту, в зв'язку з розблокуванням там деяких санкцій, там по Індії ми розуміємо, можливо і далі щось буде йти, якщо питання не вирішиться на Близькому Сході, то питання, що можливо Росії дадуть можливість когось десь забезпечувати там і нафтою, і газом, вони також це чекають. Зараз для них час, коли можна чекати. І я говорив декілька місяців назад, що це був найгірший час для перемовин. Я вже не знаю, де найгірший. Тоді хоч нафта падала, і, скажімо так, і ми тримали лінію фронту, да. Звичайно, була погода не на нашу користь. Зараз, звичайно, погода вже на нашу користь, але економічно в Росії можуть бути перспективи для того, щоб далі продовжувати війну, скажімо так, і соціалку не урізаючи, не зменшуючи навантаження, скажімо так, не збільшуючи навантаження там на їх золотовалютний резерв. Тому ще раз скажу, що те, що я бачу, що я на них і не сподівався на ці перемовини, але те, що я бачу, зараз ніяких проривів немає. Звичайно, потрібно робити все, щоб війну зупинити, щоб забрати наші території, і це як один із моментів. Але я говорив з самого початку, що ми маємо створити для цього умови, в тому числі і на полі бою, де б'ються наші солдати, наші воїни. Але те, що зараз відбувається, будемо об'єктивними. Я не песиміст, я реаліст, щоб ви розуміли. Те, що відбувається, ми бачимо, економіка, нафта десь підростає, прогнозують до $120 за барель. Звичайно, це на руку Російській Федерації. Десь послабили санкції, і зараз приходити сідати за стіл, кажуть, добре, ми домовились, стоп війні. Це маловірогідно. І це я бачу в очах там деяких перемовників, що всі це розуміють. Тут не потрібно бути супердипломатом або суперосвіченим, щоб розуміти ті речі, які відбуваються навколо. І, звичайно, що все ж, про що зараз говорити, якщо зараз іде гостра криза там на Близькому Сході, від якої також багато чого залежить і в українській війні. Тому, тут зараз складно. Ще раз кажу, не знаю, коли було складніше. Тоді, коли ми вважали складну ситуацію, чи зараз, коли вона дійсно ускладнилась для нас.
Ну, в твоїх словах мене зачепила фраза «Я в ці перемовини не вірив і раніше». Тверезо мислячий погляд людини, яка розуміє, що відбувається. Мені імпонує це, тому що я теж не вірив в це. Я розумію, що ці перемовини вони не для того, щоб досягнути результат, а для того, щоб дедратувати Дональда Трампа. Ну, не більше. І ми використовуємо це так само, і росіяни використовують це так само. Але потрібен план. От росіян план я розумію. План рухатись вперед, завалювати наші позиції м'ясом. Це справді, це єдине, що я розумію, зараз я і бачу. І використовувати масштабуючи досвід Рубікону. Бо Рубікон один з найдосвідченіших і найуспішніших російських проєктів, це одночасно і аналітичний центр, і стратегічний центр, і технологічний центр, і багато чого ще. Все це ми бачимо зараз. Питання в іншому. А який наш план? Ну, просто чекати, бо мені здається, в багатьох випадках це день простояти і нічку протриматися. Нам потрібен план перемоги. Не план простояти, а перемоги. Тим більше, що Він нас був, ти ж пам'ятаєш? Ні, дивись, я ж кажу не про проголошений план, а реальний план, який можна реалізовувати. От мені вдалося десь 2 тижні тому, може трохи більше, поговорити з представниками Асамблеї НАТО. І вони кажуть, що вони робили математичне моделювання, при яких Україна перемагає. Перемагає, не вистоїть, не домовиться, не переконає Путіна припинити війну, а перемагає. І це, до речі, можливо зробити. Але для цього треба змінити ставлення до війни. Ну, взагалі, в країні. До економіки, до війни, до мобілізації, до всіх напрямків. І це повинно стати в інформаційному просторі в першу чергу. Це повинно... Людям потрібно казати правду, що відбувається. Бо коли нападають на представників ТЦК, і це сприймається як норма, це вже ненормально. А коли не кажуть, що відбувається справді, переважно більшість людей кажуть, а війна десь там, на Донеччині. Я більше скажу, всі, хто займається зараз зборами, визнають, збори останнім часом переважно більшість схлопнулась. Чому? Тому що велика кількість українців вважає, війна закінчується. І оці розмови про перемовини, про що... Да, ти пам'ятаєш, залишилось 10%, чи як там правильно сказали, що реально це було в ефірі, що залишилось от-от, чому новорічному привітанні, що я тут вважаю, що це неправильна була комунікація, коли давати таку надію, надію взагалі давати треба і потрібно, але коли вона правдива, ця надія, то дуже добре. А так такі позиви, вони дуже негативно впливають на все. Починаючи від комплектування, закінчуючи там, от як ти кажеш, донатами і взагалі морально-психологічним станом. Тут потрібно навпаки пояснювати реалії. Ще раз кажу, ми не песимісти, ми не оптимісти, ми реалісти. Ми кажемо, як воно є. От. Коли не треба щось казати, розуміємо, що не треба, не будемо це казати, але потрібно давати ту інформацію, від якої люди можуть реально планувати своє життя, на деякий термін вперед. Надія, звичайно, має бути, але і реальні речі мають подаватися завжди. Я погоджуюсь з тобою, але проблема в тому, що надія повинна чомусь ґрунтуватися. Коли Зеленський сказав фразу, що демобілізація буде тоді, коли ми переможемо Путіна, то я навіть не уявляю, яка кількість військовослужбовців, які сьогодні на нулі, при тому добровольці, мене запитали, а коли ми переможемо, за рахунок чого, який план? І досі не отримали відповідь. А це демотивує, і це велика проблема. От про це ми теж поговоримо, але пізніше. Друзі, хочу звернутися до вас. Бачу, що вже пишуть вітання з Італії, вітання Варшава-Дубно, Запоріжжя вітає, Тернопіль, ЗСУ з Сумщини вітає. Дякую за захист ЗСУ, тому що якщо б не ЗСУ, то не було б України, це 100%. Волинь вітає, де зображення? Зображення є, всі бачать. Волинь вітає, переселенці, вітання зі Львову, Харків вітає, Париж вітає. Взагалі, коли Волинь і Париж поряд, мені це подобається, українці всюди. Ми всюди, але краще, щоб всі були в Україні і щоб війни не було. Вітання з Харкова. Далі, так, де слуги воюють? Почекайте, я вас прошу, давайте про слуг, це окрема історія. Іспанія каже,
Пишіть, звідки ви дивитесь. Пишіть, кажіть, звідки ви дивитесь зараз за цим ефіром. Місто, селище, країна, регіон. Пишіть, це важливо. Давайте перекличку, ми подивимося, підхопимо це, а потім ще й проаналізуємо, завдяки цьому будемо розуміти. Хто звідки дивиться. До речі, щоб ви хтось не думав, що товариш майор десь спостерігає, у нас в чаті зараз товариш полковник. Повірте, коли товариш полковник зараз онлайн, товариш майор нічого не слідкує. Це все перевірено. Жарти жартами, а якщо серйозно, Українська Правда. Пане Романе, поспілкувалися з представниками партії «Слуга народу». Я знаю, що ви з партії «Голос», це інша партія, але ж поспілкувалися вони ще й з найближчим оточенням президента України Володимира Зеленського. І одна з розмов стала, була навколо ймовірності проведення виборів в Україні найближчим часом. Я вже казав, вибори під час війни – загроза для України. Але, за даними джерел, нардепи від «Слуги народу» взагалі сподівались, що ці мирні переговори в Женеві, в Абу-Дабі, вони дійсно призведуть до швидких виборів, але через ситуацію на Близькому Сході перемовини на паузі, і відтак тепер нардепи вважають, що найближчим часом виборів не буде. Плак-плак. А далі пряма мова одного з найближчих людей до Зеленського, якого цитує «Українська Правда». Європейці сказали, повоюйте ще 1,5-2 роки, ми дамо вам гроші. Під їхнім впливом Зеленський дав зараз завдання політичному керівництву розробити сценарій, за яким в Україні ще кілька років не буде виборів, і як у такій ситуації буде працювати Рада. Це розповів співрозмовник серед впливових представників команди Зеленського. Якщо це правда, це відвертий злочин, тому що зі статті на «Українській Правді» виходить, що керівництво країни не стабілізує фронт для того, щоб війна тривала далі. Зеленського це влаштовує? Бо це варто коментаря і пояснення з боку Зеленського як мінімум. А взагалі, як можна сприйняти таку інформацію, як можете ви її прокоментувати, Романе, як секретар комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки? Ольга, а що тут коментувати? Якісь анонімні джерела, які там є в «Українській Правді», там при всій повазі. Я не знаю, хто це сказав, яка там до нього довіра, до цієї людини. Тому звучить воно дуже, звичайно, погано, але наскільки це правда, не знаю. Якщо так воно є, то, звісно, це дуже погана історія. Але там коментувати якісь анонімні джерела, не знаю. Це треба питати в тих, хто безпосередньо брав цю інформацію, і хай вони коментують, наскільки цим людям можна вірити, якщо навіть їх прізвища не називають, те, що вони дають таку інформацію. Тому ще раз кажу, я не чув таких заяв від навіть по лінії розвідки, по лінії дипломатії, хоча ми вчора заслуховували на комітеті голову служби зовнішньої розвідки, тимчасово виконуючого обов'язки генерал Хмара вчора також був у нас на комітеті, ми говорили про контррозвідувальне забезпечення взагалі в Україні, але і там подавалась міжнародна повістка, те, що відбувається, в тому числі по Ірану ми розглядали питання в закритому режимі, але така інформація не надходила, і вона чутлива. Я думаю, якби така інформація. Ми обговорювали питання подальших бойових дій, питання різних сценаріїв ведення війни, але такого я не чув. Це можливо там або чиїсь домисли, які дали журналістам, або дійсно людина щось знає, але одна. Дивіться, я говорив зі слугами, попросив прокоментувати це, вони кажуть, ми дійсно сподівалися... Це про це. Про вибори це я окремо можу сказати, що вибори, це про те, що нам дали повоювати, це щодо виборів, я... Тобі не здається, що це спроба перекинути відповідальність на Європу? Просто тупа спроба перекинути відповідальність на Європу. І вони навіть відкрили скриньку Пандори, не розуміючи, що вони зробили. Вони звинуватили зараз Європу. Відповідальність за вибори, за те, що їх немає? Так, це все на Європу перекидає. І те, що воювати треба. Друзі, я не бачу взагалі можливостей зробити вибори. Є тут Європа чи немає тут Європи. У нас ідуть відкриті бойові дії на, скажімо так, наймасштабніші з часів Другої світової війни. По нам завдаються ракетні удари, де там тероризують український народ. Лінія фронту найбільша, ще раз кажу, за весь час, мабуть, в Україні з часів її існування. Навіть якщо брати там початок минулого століття, коли Росія захоплювала Україну, але і
ну, якісь зараз бачити можливості для проведення саме таких стандартних, не якісь там, які захочуть десь там дії зробити, або ще щось, це все. Ну, це всього не має бути, тому що це історія про гру в одні ворота з самого початку. А нормальні демократичні вибори, щоб там мали можливість прийняти участь всі, зараз я не бачу можливості, щоб це зробити. Для цього потрібно зупинити війну, для цього потрібно, щоб був мир, для цього потрібно, щоб пройшов деякий час, а в нас скільки там 3 місяці потрібно, щоб було миру. Для цього потрібно оголосити закінчення воєнного стану, який також буде мати свої наслідки, і тоді тільки проводити вибори. А зараз, от як ми бачимо, і в зв'язку ще з тими подіями, що сталися на Сході, тому я не думаю, що тут якась Європа, я і так їх не бачив. А ще раз кажу, те, що там Європа сказала пару років повоювати, ну в мене немає такої інформації. Ні, мова про інше. Мова про те, що намагаються в інформаційному полі перекласти все на Європу. Війна триває, це тому що Європа хоче, щоб ми воювали. Виборів нема, це тому що Європа не дає їх проводити. І далі. Мені здається, що у нас влада трохи поплавилася. Вона намагається змістити акцент з Росії на Європу. Я не можу зрозуміти, чому з'являється оця історія про поганих партнерів. Ми, до речі, про це поговоримо сьогодні, тому що видання «Політико» навіть на це звернуло увагу. Але я ще раз кажу, я говорив зі слугами, вони кажуть, ну ми сподівалися на швидкі вибори. Я говорю, а як ви сподівалися? Які швидкі вибори? ЦВК каже, мінімум півроку потрібно після припинення бойових дій для проведення виборів. Мінімум. Про що мова? Ну, у президента є план про 45 діб. Я взагалі цього не розумію. Відверто. Мені здається, що прившелепкуватість деяких слуг, які вірять в це, відповідає рівню їх виборцям, які за них проголосували. До речі, тут вітання Костенку з Полтави, вітанечка з Норвегії, вітання тобі одночасно з Норвегії і з Полтави. Я навіть не знаю. Я просто був нещодавно в Норвегії у відрядженні від комітету, зустрічався там зі спецслужбами Норвегії, з їх парламентарями. Можливо, хтось. Ну, або там українців багато, тому можливо хтось бачить. Вітання пану Роману і пану Мирославу з Позняків, херсонці з Миколаєва, дякують вам, Кривбас, Багачів вітає. Друзі, будь ласка, пишіть, звідки ви дивитесь, дійсно, це важливо. Пишіть, я не бачу найважливіше для мене особисто, це де наша войовнича Троєщина, де незламна Троєщина, центр всесвіту. Пишіть, будь ласка, подивимось, хто звідки дивиться цей ефір. Ну і не забувайте ставити вподобайки, це теж важливо. Бачу, що якось третина поставила, всі інші забрали. Романе, у новій статті «Політики», про що я і казав тільки що, почали розмірковуватись про те, що сталося з Володимиром Зеленським. Журналісти пишуть, що на тлі затягування війни, гальмування мирних переговорів і невизначеності щодо подальшої допомоги Заходу, Володимир Зеленський дедалі різкіше висловлюється щодо опонентів, але й щодо союзників. Така риторика відображає зростаюче роздратування в Києві, пише журналісти, але водночас може ускладнити відносини саме з тими партнерами, від яких Україна залежить у питанні зброї, фінансування та дипломатичної підтримки. Президент України посилив свою жорстку риторику як щодо критиків, але й щодо союзників, критикуючи європейських лідерів або за надто повільні дії з наданням підтримки, або обмінюючись колючими зауваженнями з Орбаном і відкрито ставлячи під сумнів навіть підхід Трампа до війни. В мене, наприклад, є критичне ставлення до Орбана, Трампа, але я не є президентом, я не можу, і мої заяви не ставлять під загрозу допомогу Україні. Більше того, спочатку ці погрожування Орбану, потім Давос, різкі заяви в інтерв'ю в бік Трампа. Навіть зараз журналісти вже кажуть про те, що західні, йому треба бути трохи обережнішими, коли справа доходить до критики своїх союзників. Саме такі висновки роблять політику. Бо Зеленському ніхто з європейців нічого не винен. А без їх допомоги України не вистояти. Що відбувається з Зеленським? Пане Роман, Зеленського спитати, що там. Але те, що ми бачимо, це ж загроза. Дивіться, Володимир Зеленський, він же не класичний політик, да, і в нього є своє бачення ведення
політики в тому числі. І він, як верховний головнокомандувач, як президент, відповідає от за зовнішню політику. А це вже його там особисто емоційні прийоми, я не знаю, інструменти ведення. Я з ним не був ні на яких зустрічах таких, щоб підтвердити це, але я думаю, стосовно саме його поведінки, тут безпосередньо краще задавати питання йому або краще робити якісь там зауваження, тому що я пам'ятаю, як на початку війни навпаки казали, що десь, можливо, те ж саме політико писало, що Зеленський навпаки продавлює партнерів, і за цього нам іде зброя. Тепер кажуть, що давить на них і їм це не подобається. І тут не розумієш, на який результат він працює, і питання, чи є цей результат. Щодо там країн, ми ж бачимо основних, там Німеччина нам допомагає, Франція допомагає, інші допомагають. Сполучені Штати, ми теж пам'ятаємо ці всі його перебування в Білому домі, коли там скандал цей був. Ну і Орбан. Орбан, він хайпує на всі ці історії. Тут, я думаю, навпаки, йому підіграв Володимир Зеленський і дав йому можливість, скажімо так, хайпанути перед своєю аудиторією, можливо, навіть якось підняти свої рейтинги. Тут, звичайно, було необачно. Я не знаю, чи це там була задумка, домовленість, це вже їх історії, але точно ця риторика там десь підіграла Орбану, а він точно не та людина, за яку нам потрібно переживати, щоб вона перемогла на виборах. Тому що це країна, не країна, а влада, яка підтримує риторику Путіна і не підтримує нас в Європейському Союзі і в НАТО в тому числі. Пане Романе, ви сказали про те, що підіграв Орбану, а я звернув увагу на інше. Вірніше, на це звернули увагу деякі мої партнери в Європі і кажуть, дивіться, що відбувається. Я думаю, що ви бачили цю заяву Орбана, коли він написав: я з доньками говорив, Зеленський мене залякує, українці атакують мене, дітей. Але в Україні з цього регочуть. Регочуть і кажуть, головне не знайти ще визитівку Яроша там десь. Але ж це фактично провокація в бік України. І це не до українців, це до угорців. І ніхто не буде здивований, якщо через деякий час ми побачимо, як операція, яка аналогічно була проведена в Британії російськими спецслужбами, буде проведена в Угорщині. Ми знаємо, що там зараз російські спецслужби допомагають Орбану переобратися. Що було в Британії? Там навмисно найняли українця-дурника з українським паспортом, який спалив автівку прем'єр-міністра і там зробив декілька ще поганих речей. Його спіймали, і якщо б, скажімо так, уряд був налаштований негативно до нас, розкрутили би геть по-іншому. А так довели дуже швидко, що за цим стоять росіяни, які його найняли, знайшли його в Телеграмі, заплатили копійки, але навмисно спровокували. Чи не є загрозою для України, що зараз якогось дурня знайдуть, який скоїть замах на Орбана? Звісно, йому нічого не дадуть зробити. Звісно, його спіймають. Звісно, його виявять. Але потім покажуть ще й паспорт його. І це ж фактично загроза для всіх українців. І знову актуалізують скептицизм в бік нас. Є така загроза? Звичайно, що є. Ми ж розуміємо, ми бачили, зараз популярно дуже замахуватись на президентів. Ми бачимо, що і був замах на Дональда Трампа, я зараз не буду там. І на Фіцо був замах. Там були реальні замахи в плані того, що там же ж стріляли безпосередньо. Фіцо, він був поранений, наскільки я знаю. Також засобів масової інформації, там був замах щодо його опонентів конкретно. А ми ж говоримо за те, щоб імітувати замах на лідера Угорщини. Звичайно, може бути. Російські спецслужби працюють всюди, вони прораховують як краще, що підніме
рейтинги, що не підніме, тому ми можемо, що хочеш, очікувати, і точно вони можуть робити провокації. На цій хвилі хайпу, коли вони там звинувачують нас, що ми там перевозимо якісь там кошти, що ми погрожуємо і так далі, і тому подібне, то звичайно провокації будь-які можуть бути, і звичайно вони зараз використають це, щоб прийти до влади, в тому числі і допомогу Російської Федерації. Для них це союзники. Путін відкрито в своїх заявах, навіть нещодавно, коли він говорив заяви щодо постачання нафти і газу в Європу, сказав, що в нього є союзники адекватні, які є в Європі, і це безпосередньо Словакія і Угорщина. І ми розуміємо, хто з ким працює, хто кому допомагає, і кому і Путіну, звичайно, першому вигідно, щоб ці лідери залишались при владі. А не краще було б, наприклад, зараз знизити цю напругу і Зеленському звернутися до Орбана і сказати, це взагалі був недолугий жарт, ми один одного не зрозуміли, і погасити цю Це історію. вже пізно. Уже пізно. Я не зараз, я кажу, маю на увазі зразу після цього. Тоді ж всі казали. Більше того, ну давай відверто казати, це перший випадок, коли опозицію змогли об'єднати з владою проти України. Бо коли Петр Мадяр, очільник опозиції партії Тіса, яка намагається перемогти Орбана, вимушено атакує Україну і каже, що ми вимагаємо вибачень перед угорцями, то це ж робиться саме тому, що він розуміє, що відбувається. А Зеленський мовчить і далі допомагає Орбану отримати бажаний Орбану результат. Ну тобі не здається, що це якась безглузда гра? Ми не знаємо, що відбувається за кулісами. Розмовляли вони, не розмовляли. І розуміємо, що навіть якби президент Зеленський там щось вибачився або сказав, Орбан би все рівно грав би свою гру, і для нього це вигідна позиція. І ми не знаємо, чому там хтось це сказав, або чому це хтось за це не вибачається. Тому я ж кажу, що ми можемо тут говорити скільки завгодно, але я думаю, правду дізнаємось пізніше, саме як ця історія розвивалася, навіщо були зроблені такі заяви. Ну, з точки зору дипломатії, ти правий. Ну, по-перше, не потрібно було цього казати, тому що нічого такого не сталося, і всі ці питання вирішуються за столом, і ніяких там зовнішніх погроз не потрібно для цього. Ну тут якби була історія, я сам поїду йому в морду дам, да? Ну це одна історія. Історія, я туди відправлю ЗСУ, ну воно вже це ж більш так звучить, да, я там команда ФАС. Тому, ну, і звичайно, що опоненти це використали. Звичайно, президенту потрібно бути обережнішим, тому що він тут дає пас опонентам не своїм, а своєї країни, де він є президентом. І це точно воно відіграє. Інші лідери також на це дивляться. І потім з'являються такі статті, які говорять про те, що ми дуже різкі. На жаль, це статті з'являються і заяви не лише від угорців, а й, наприклад, від Єврокомісара, від Єврокомісії, від очільників європейських країн, які є союзниками для країни. І вони всі показують, що вони не задоволені тим, що відбувається. Якщо буде і далі так тривати, то треба казати про те, що у Зеленського просто емоційний зрив. І тоді треба лікуватися. Бо людина з таким емоційним станом не може адекватно оцінювати ситуацію і несе загрозу національній безпеці. Це лежить на поверхні, це базові стандарти. Ти відразу і ставиш і діагнози. Це не діагноз, це висновки. Діагнози повинні ставити медики, але якщо людина постійно зривається, і це вже системно, ти знаєш, не можна це виправдовувати тим, що він, Дивись, тут потрібно точно бути обережнішим, але потрібно розуміти, що, відходячи від ситуації, яка там ситуація, в якій ситуації ти перебуваєш, всі ми зриваємось, всі ми десь проявляємо емоції, але, наприклад, від моєї емоції там це один рівень, да, і це максимум десь там, я не знаю, Береза позвонить після ефіру і щось мені скажуть, а чиїсь емоції це дійсно міжнародні скандали, які там нам точно не потрібні, особливо під час розгляду питання щодо там можливого вступу у нас в Європейський Союз, хоча, скажімо, перспективи вступу, да? І все інше. І, звичайно, підігравати, а ще більше віддати владу в руки людині, яка тебе не підтримує, там, ще на 5 років, саме оцими емоціями. Тут точно потрібно стримуватись, навіть якщо тяжко.
Реально, умови зараз у всіх тяжкі, відповідальність на всіх велика, але потрібно розуміти відповідальність свою особисто через те, що ти там верховний головнокомандувач, там народний депутат або людина, яка просто патріот. Дивись, ну от, наприклад, в Румунії ж йому це вдалося сьогодні. Він же не зірвався нормально, жодної різкої заяви, жодного Таке враження, що він тоді навіть не зірвався, а пожартував. Ну, от в своєму Це не стилі. був жарт. Це не був жарт, це було Ну, заздалегідь. це не був жарт зовнішній, але я думаю, що це щось вирвалось у нього з тих от таких моментів. Ну, Ти знаєш, я думаю, ну, я тобі скажу, вибач, я тобі розкажу. ну, наслідки. Тут потрібно розуміти наслідки, розуміти, що він розумів наслідки, да, які, тобто, ти можеш сказати, всі могли там, ну, для всіх це прозвучало як жарт. От для наших, хто там був, я бачив реакцію, це був жарт, всі посміялися з цього, але потім уже, ну, Угорщина це підхопила. Романе, а чому зараз не сміємось? Що не смішно? Знаєш, я тобі скажу, у нас дуже постійно Ні, президент... дивись, ми ж аналізуємо з тобою, як воно все було, то нам то сміятися тут не потрібно. Да. Я відразу не сміявся, бо я вже побачив це на фоні скандалу. Якби цього скандалу не було, я б цього навіть не помітив би, навіть і не звернув би на це уваги. Але вже коли воно розгорілось, я телефонував зразу людині, з якою я комунікую, кажу, вам треба негайно вибачатися. Він каже, ти чому? Дуже вдало все. Я кажу, ви з глузду з'їхали? Це треш, це буде мати наслідки. Він каже, ну ти, як завжди, критичний до шефа. Я кажу, ні, я не критичний до твого шефа. Я розумію, які наслідки будуть для України. Я не помилився. Я більше того скажу, я сьогодні зранку написав допис про те, що треба не казати в Румунії з приводу Угорщини і не допомагати проугорським силам в Румунії, бо вони там теж є. Більше вони члени коаліції. І це було нормально сприйнято і реалізовано. Ще раз кажу, у нас є інтереси, ну, ми можемо там спілкуватися по різним питанням і бути опонентами по різних питаннях, але нам потрібно, щоб Україна перемагала на всіх площадках. І тут важливо це. І коли президент таке ляпає, знаєш, питання в тому, що навіщо він це зробив? В мене відповіді досі немає. Але якщо Орбан переможе, не дай Боже. Цікаво, як буде дивитися... Орбан і так лідирує, без цього він же лідирує там. Ні, він зараз програє. Дивись, було, от я тобі розповідаю, було 20% відрив Тіси від Орбана, 20. Потім вони скорочували. Зараз після цього скандалу вже 14. І найближчими днями буде соцопитування нове, і мені каже, скорочується знову. І саме на цьому скандалі зараз Орбан будує. А вибори, зараз нагадую, березень, в кінці квітня. Ви розумієте, що, панове, відбувається? Президент зараз допоміг. Я дуже прошу його мовчати. От просто. Я знаю, що після нашого ефіру деякі люди в офісі президента будуть робити тешечку по цьому ефіру. От дуже раджу Володимиру Олександровичу помовчати з питання Угорщини. В будь-якому випадку. Хай він бере зразець поведінки з європейців. Щоб не казав про європесимізм Орбан, як би він не атакував Брюссель, європейці мовчать. Вони не реагують на нього. Вони не дають йому можливість використати це і не дають пас. Найкраща така історія з популістами, от подібними як Орбан, не реагувати на них, не давати їм можливості. Все. Але це складно, схоже, для декого. Друзі, дякую вам за те, що ви пишете в коментарях. Дякую за те, що ви коментуєте, поширюєте відео, підписуєтесь, це супер. Але ще раз, будьте коректні один з одного. Потім хтось пише погані речі про пана Романа або про мене, а потім дивується, що він не може нічого писати. Він в блоку. Ну, не переварюю я хамів і відправляю дуже швидко. Тут не питання в підписниках. Тут питання в тому, що якщо людина некоректна, вона повинна розуміти. До некоректності не буде так само. Заступник голови податкового комітету, пан Ярослав Железняк, може ви чули про такого? Заявив, що грошей вистачить до квітня. І діра по військових видатках близько 400 мільярдів. Була 300, зараз збільшилась до 400 мільярдів. На цьому тлі Ярослав Железняк розкритикував впровадження урядом додаткових соціальних програм про популістські 1500 гривень на паливо або ще щось. Чому замість того, щоб тимчасово, наприклад, зменшити акциз або ще щось, влада знову впадає в популізм, роздає ці гроші, марнотратства, яких нема в бюджеті. Ну їх немає, вони не закладені. Більше того,
Ми зараз стоїмо там, просимо у всіх дайте нам грошей, а у нас навіть на війну не вистачає грошей. То взагалі, от ця ситуація, наскільки вона загрозлива і чи є у нас гроші на війну дійсно? Я не знаю, як це взагалі коментувати. Я коли почув всю цю історію, я був трохи в шоці, і ми сьогодні всі обговорювали, в тому числі... Я вибачаюсь, пане Романе, наскільки ви коректно? фракції. Ви сказали, що ви були в шоці. Я сказав, що я охренів цього. Я відверто. Ти ж мене попереджав не висловлювати. Дякую тобі за це. От дякую за щирість і коректність. Я підібрав політично коректне слово. Але і тут не можна не погодитись. Навіть є багато, скажімо так, людей, які там економісти, і у нас у фракції, які підтримують багато ініціатив, в тому числі там і підняття, ну взагалі в Верховній Раді, підняття там деяких податків під час війни для того, щоб забезпечити армію, щоб закрити оцю диру. А сьогодні їм закинули. А ви для цього хочете людям простим там підняти? Ну, це люди, які розбираються в економіці, да, і коли їх питають, де взяти 400 мільярдів, там один із питань, давайте тут зробимо, теоретизуємо, скажімо так, мрії. Але навіть вони сьогодні сказали, ми тут намагаємось якось дискутуємо, як там з когось взяти і десь знайти ці гроші, а потім бачимо, коли просто беруться кошти, і яких не вистачає з бюджету, який в нас великий дефіцит, і просто роздаються. Ну, це, я вважаю, що це така, не те, що неправильна, це взагалі якась така пагубна економічна політика нашої держави, яка переслідує за собою трагедію, тому що ну, у нас є люди на фронті, яких ми в бюджеті не змогли підняти заробітні плати. От просто не підняли, закрили це питання, проголосували, і ніхто ні слова не сказав. І от вони зараз служать, більшість із них, за 20 тисяч гривень в місяць, коли там двоє діток, живуть десь сім'я окремо, він окремо, і намагаються вижити на ці 20 тисяч гривень. Да? І питання боєприпасів, питання контрактів, ті, які зараз не можуть ще запустити, тому що ну, немає коштів. Питання там підняття коштів на першій лінії, це також дуже важливо, немає на це коштів. Питання, ну, об'єктивно, скажімо так, скажу, скажімо так, щодо виробництва оборонно-промислового комплексу, масштабування деяких надкритичних речей, які надкритично нам потрібні, щоб там в Росії щось палало і, скажімо так, берегти наше життя. І ми робимо певну кількість і можемо робити більше, і нам потрібно масштабування, нам відповідають, немає коштів на це. І в той же момент ми беремо кошти, роздаємо. Я не кажу, що не потрібно людей там підтримувати, але ми маємо пріоритизувати і говорити, що ми воюємо, чи ми піаримося, чи ми там здобуваємо прихильність виборців. От що ми робимо? Якщо ми воюємо, то всі затягують пояси, наприклад, там, і воюють. Да? Якщо ми вже тут готуємось і симпатії вибудуємо, то тоді потрібно правду сказати, що ми не збираємось перемагати, ми будемо робити отак і отак. Чесно, мене це, я можу бути там реалістом, об'єктивним і десь захищати там і Верховного, тому що він є Верховний. Але коли такі речі робляться, то і уряд, прем'єр-міністр, який зараз є, ну чим він пам'ятається? Ну мені тільки цими роздачею грошей, не заробітком цих грошей, а постійною цією роздачею. А для чого це робиться? Ну намагаються підкупити виборців. І зараз у мене в голові декілька кейсів. Це просто там десь випуск за кордон певної категорії громадян, які поїхали і забули, і будуть там податки платити молоді, а інше це просто роздача бюджету. І ми кожного дня кажемо, там я їду за кордон працювати, мені кажуть, проси гроші, ось тобі тези від Міністерства закордонних справ, проси гроші от на це, а потім ти приїжджаєш, а тут займаються, ну скажімо так, благотворительністю. Тобто, ще раз кажу, це ми потрібно визначити пріоритети країні. Був план перемоги. Там був якийсь, який у нас ще там план стійкості був, Стійкості. да, тобто все воно було, і я там не бачив цієї історії щодо роздачі. Але ще раз кажу, на фоні того, що ми не можемо військовим
дати. На фоні того, що військові потребують там озброєння всього того, на фоні того, що ми задекларували контракти, на яких немає коштів, на фоні того, що у нас мінімальні бюджети і дефіцит бюджету по спецслужбам, також там по різним також сили безпеки і оборони, ну це точно не раціональна трата грошей. Я не знаю, хто взагалі приймає ці рішення, тому що ці люди некомпетентні взагалі, і з ними вести війну, воювати, ну, це не призведе до перемоги. Дивись, до речі, про контракти дуже добре сказала твоя колега з комітету по нацбезпеці Соломія Бобровська. А вона сказала, що нових контрактів та підвищення зарплати для військових поки не буде. Все, що анонсовано було при Шмигалі, обнуляється. І пропозиції від нового керівництва міністерства наразі не готові ані до презентації нардепам, ані до презентації суспільству і війську. Я думаю, що... Я тобі скажу більше, вони не були готові. І коли я просто, можна сказати, охрінів, коли це коли я побачив це в Фейсбуці, а потім до нас там прийшли деякі представники звідти, кажуть, а ми кажемо, а скільки треба коштів? Я не буду цю суму називати, було на закритому засіданні, там багато мільярдів. Ми кажемо, вони є, вони кажуть, ні. Ми кажемо, а навіщо ви це сказали? Тому що прийшли, доповіли президенту. Президент, він подивився, каже, нормальна історія, контракти, давайте. Вони відразу, що видать народу, да, хліба зрелищ, давайте. Дамо зрелище, зараз всім дамо надію, що ми дамо контракти. Про це написали, міністр дав, не пам'ятаю, офіс, наскільки я пам'ятаю, дав, там, Генштаб, що буде контракт. А потім приходять і кажуть, вибачте, немає у нас коштів на це. І це було скільки? Рік назад анонсували, якщо я не помиляюсь. Так. Коштів, і ти ж розумієш, коли це анонсували, прораховували кошти не на всю армію, яка перейде на контракти. Якщо я не помиляюся, зараз не буду відповідати, по-моєму, на 30 чи на 40% всього. І навіть на це коштів немає. Зараз уже там прийшов Федоров, і там у нього якісь інше бачення стосовно цього, але доки що одні заяви, ВОЗ, на жаль, і нині там. І моя позиція, і я коли щось роблю, я спочатку роблю, я бачу, що воно вже готове, потім ми це анонсуємо і вже там фінансуємо, впроваджувати потрібно. Тут якось це робиться навпаки, є обіцянки, на виході поки що чекаємо. Та дивись, ти навіть ті законопроекти, які ти протягував через Верховну Раду, і про те, що можливість тим, хто хоче служити після 60 років і інше. Ти ж спочатку з ними працював, ти підготував базу, ти домовився зі всіма, і тільки після того, як вони зайшли, ти про них говорив. Навіть в ефірі ти казав, ні, я завжди говорю, почекай, голосують, а потім ми будемо говорити. Окей, кажу, не хочеш пропіарити цього, не треба. Все, я тебе розумію. Але мене багато хто звертався, я даю закон, це ж класно, давай зараз напишемо. Я кажу, ні, стой, давай приймемо, а ще краще. Вже прийняли, а тоді вже ти починаєш працювати, щоб президент же це підписав, розуміючи, що там прізвище опозиційного депутата, ти ж теж це розумієш. Але я стараюсь писати законопроекти від народу, як кажуть, для того, щоб не було можливості їх не підписати, щоб можна було разом цього добивати. Бо наша система дуже погана, що не всі законопроекти, навіть які ти серйозно пропрацював, президент підписує. І я думаю, це, знаєш, ота реформа, в мене зараз багато вже є напрацювань стосовно змін до Конституції, нам потрібно в подальшому, дивлячись на те, що зараз відбувається, там і по органам влади, там по правонаступності влади, це дуже також історія правильна. Іран показав, що там можуть бути всякі моменти. Да? У нас в Конституції чітко прописано там президент і голова Верховної Ради, а далі що ми робимо, да? Там і інші питання. Так само і в цих та інших питаннях, що президент зобов'язаний підписувати законопроекти. Хоча, бо в нас ти пропрацював, зібрав групи, умовив залу, аргументував, а потім просто там із-за того, що ти опозиційний, або просто, щоб тобі не показати, що ти приніс щось хороше, це не підписується. Хоча зобов'язані згідно Конституції це робити. І в нас це величезна проблема, коли депутати залежать взагалі від окремої гілки влади. І це є навіть не гілки, а від окремої, скажімо так, від окремого органу.
Дивись. Давай по черзі, просто так, щоб пазлик зібрався. Обіцяли ж підвищити ще в минулому році мінімальні зарплати військовим. Гроші не знайшли. На контракти, які теж були анонсовані наприкінці минулого року, і йшлось тоді про терміни від 1 до 5 років, гроші не знайшли. Далі. Гроші, до речі, знайшли на силовиків, на прокурорів, на кого завгодно. А от на військових ні. Просто якщо військові не будуть захищати, не будуть забезпечувати свої сім'ї, хто буде цих прокурорів з псевдоінвалідністю тримати? Просто хоч якийсь здоровий глузд. Але при цьому ми з тобою в ефірі обговорювали, пам'ятаєш, так звану заяву, гучну заяву Федорова, що буде реформа мобілізації. Ти кажеш, хай вони пояснюють, що це таке. Вони пояснили чи ні? Це перше. А друге, ми обговорювали про історію, що він заявив, що іноземці будуть служити в ЗСУ. Я порахував для себе, це приблизно 10 тисяч людей потрібно. Платити їм менше, ніж п'ятірка за ведення бойових дій. 10 тисяч? 10 тисяч, ні, на місяць мобілізувати. Вони кажуть, домобілізувати іноземців треба буде приблизно 10 тисяч. Наші, і плюс ще 10 тисяч іноземців. І платити їм десь п'ятірку. А я вибачаюсь, а якщо їм п'ятірку зелені платити, а наші що будуть казати, а ми що, на халяву що захищаємо? Що відбувається? І от в мене запитання. А скажи мені, будь ласка, чи є у нас такі гроші на все це, що ховається за цими заявами, і як це взагалі планують реалізувати? Дивись, про гроші ми вже проговорили, і до нас приходив Михайло Федоров декілька днів тому, він там деякі пояснив, ми були на закритому засіданні, я все розказати не можу, він, там є в нього деяке бачення, там деякі напрацювання, тепер вони потребують знову ж таки проходження через парламент, а зараз ти бачив, це складна історія, парламент, дуже складно щось провести, навіть хороші закони, тому що там, в тому числі і колеги з «Слуг народу», вони там бойкотують, ми бачимо, вони там 120 голосів дають, 150 максимум, там плюс-мінус, і дуже складно зараз щось провести. Всі ці його ініціативи, вони цього потребують. Якщо він думає, що вони там якось це через його бажання просто вони прийдуть і проголосують, я в цьому сумніваюсь, тому що там є, скажімо, його бачення, але воно не завжди співпадає з іншим. Але ще раз скажу, є бачення, хай він в цьому напрямку працює. Стосовно найманців. У нас всі так хочуть, щоб воювали найманці, не розуміючи головну проблему, що найманці – це також люди, які також не хочуть помирати, і сказати, що вони будуть там набагато краще воювати і прямо такими десятками тисяч підуть сюди, це, скажімо так, неправильно подана інформація. Тому що в нас і зараз можуть воювати, давай так, не найманці, а іноземці, тому що найманство – це окрема історія, це стаття, яка проти норм Міжнародного кодексу, має кримінальні відповідальності там в себе, звідки вони. Ми говоримо про іноземців, які воюють в лавах Збройних сил України, їх там є певна кількість, і вони воюють. Я бачив десятки, одиниці тих, хто дійсно там десь воює, багато хто там займається іншими справами, теж там забезпечення або ще. І якщо ми думаємо, що завтра навіть за гроші ми зможемо сюди привезти десятки тисяч якихось солдат, саме навчених, для того, щоб вони воювали, це дуже складна історія. Можливо, там сотні якимось наберемо, це не питання, але потрібно рекрутерів розпускати по світу, це є. Тому тут, я думаю, це така історія, до якої потрібно довго йти. Але і мене інше більше цікавить, як людину, яка, скажімо так, трохи стратегічно бачить ситуацію. Історично найманство це не було ніяким позитивним явищем, і завжди часто воно закінчилось дуже погано для тієї країни, яка їх саме наймає. Тому що для того і ми їх імплементували сили оборони, а деякі пропонують саме найманські підрозділи, готові там давати на поле бою. Я скажу, що це, по-перше, ще раз кажу, якщо хтось думає, що це найманці як в фільмах, які там в фільмах «Командос», які не бояться смерті і йдуть помирати, то це зовсім навпаки. Це люди, які приїжджають там часто заробити гроші. І
Є одна країна, яка нам дуже відома, якій ми даємо кожного дня по зубам, яка також один час пішла по цьому шляху. Це Російська Федерація, яка створила Вагнер. І не просто створила, це було підконтрольне головному управлінню їхньої розвідки. Вона зараз ГУ, Головне управління Генерального штабу. І там вони були, ну, вони мали шефство над ними. Це навіть не окрема історія. Це і ці люди були в більшості своїй, мабуть, 90% громадянами навіть цієї країни, але окремий статус саме приватної військової компанії мали. Я вже не кажу, що і для них ця країна щось важила. Я не кажу, що навіть про тих людей, які можуть приїхати, яким все рівно. І, і вони, що в кінці кінців, вони підняли зброю проти Путіна. На жаль, не доробили цього до кінця. Там і зараз ми бачимо, їх розпустили, але Росія прибрала цей шлях і пішли по шляху саме військових підрозділів. Ми маємо також цей досвід дивитися і зрозуміти часто, хто такі найманці. Ті, хто служать в Збройних силах, це одна історія. Якщо ті, хто каже про іноземців як найманців, то хто такий найманець? В нього немає ідеології. Він воює за того, хто платить йому більше. І це з далеких середньовічних часів, ще раз кажу, ще Макіавеллі про це писав в своїй книжці «Державець». Кому цікаво, можете почитати, що тільки регулярні армії своєї країни виграють війни. Десь на підтанцовках, десь на якихось ролях це можна робити. Але треба з цим бути дуже обережним, і це мають контролювати наші і спеціальні органи, і все, тому що, ну, ще раз кажу, і так можуть інфільтрувати сюди і різні і шпигуни, і зрадники, і люди, яким, і, скажімо так, можуть заплатити більше, і вони завтра не зрозуміло проти кого цю зброю повернуть. Тому ще раз, я не проти іноземців в Збройних силах України, але ще раз кажу, це такий тонкий лід, який потрібно чітко пропрацювати, особливо, якщо хтось збирається це робити масово, щоб ми ж самі від цього не постраждали. Ти знаєш, ти все правильно кажеш. Єдиний момент. Я не чув спростування від нашого міністра оборони, що він відмовився від цієї безглуздої ідеї. Більше я думаю, він говорить про військовослужбовців. Я сподіваюся, що він говорить про військовослужбовців. Я тобі відкрою деякі таємниці, щоб ти розумів. Наприклад, нещодавно одна людина, яка повернулася до Казахстану, перебуває зараз під карною справою за найманство, а служила вона в Україні. Тому що для Казахстану навіть служба в ЗСУ – це найманство. В Азербайджані є так само. І мені казали азербайджанці, що це велика проблема, тому що вони не знають, як повертатися, і сподіваються, що це якось врегулюється на міждержавному рівні. До речі, держава взагалі це не підіймає тему, і дивно, хоча це потрібно. Колумбійці, там окрема історія, але колумбійці, мене вже декілька випадків розповідали, які, коли побачивши рівень війни, і як він відрізняється від того, що вони бачили у себе, просто, знаєш, що робили? Поверталися. Просто поверталися. Вони були шоковані, коли побачили війну. Я знаю. Я шведів таких бачив, я бачив таких американців, британців, які приїхали на початку війни у Львівську область на різні полігони. Там були заряжені, там, я не знаю, брали на себе купу зброї, тоді ж там давали різну зброю, тоді взагалі клондайк був, вибирай яку хочеш. Вони брали автомат, пістолет, кулемет собі чіпляли. І мені товариш каже, коли відбирав там людей, каже, я його питаю, навіщо тобі там пістолет, кулемет Скорпіон? Да, він там красивий, романтичний, там, але навіщо? Він каже, я буду ходити, зачищати будівлі там від русських. І все таке. Він каже, дивись, братан, так не буде. Ти зараз приїдеш на передній край, знайдеш саму глибоку яму і будеш там сутками сидіти і звідти не вилазити. Тому що тоді ще не було дронів, але тоді перевіз артилерії був десь 1 до 10. Ну, хто був на передньому краю, знає, що таке сидіти в цих окопах і просто чути свист і розраховувати, наскільки від тебе упаде, і сподіватися на те, що, скажімо так, формула снаряд двічі в одну воронку не падає, вона правдива, але падає. Хто був на війні, знає, що попадає. Тому він каже, вони, ні, ми будемо штурмувати, каже, вони будуть туди відвезені. Пройшло 2 дні,
Я, каже, заходжу в кімнату, лежить цей скорпіон, лежить ця зброя, лежить ця екіпіровка, хлопців нема. І це як один із прикладів. І таких багато, це не одиночні. Тобто до цієї війни, та, яку ведуть наші зараз Збройні Сили, ну, країни, які в неї не були, вони не те, що не готові. Ну, жодна людина, по-перше, така зброя, яка використовується фізично до цього, не готова, і психологічно. Ну, от те, що ми бачимо, наші воїни там тримають. А ті, хто приїздять, ті кажуть, та я там мав досвід в Афганістані, хтось каже в Іраку, хтось каже десь там, ще там в африканських країнах. Ну, це, знаєш, як порівнювати там, я не знаю, піонер-лагер і концентратаційний якийсь лагер, який там був смерті під час там Другої світової. Це взагалі різні історії. Погоджуюсь з тобою, сподіваюся, що вся ситуація все ж таки якби знайде рішення не в форматі вигадування нових геніальних креативних ідей, а просто реалізації того, Ні, в цьому напрямку точно можна рухатись, але ще раз кажу, ми не маємо створити собі проблеми потім, тому що спокон віков найманство – це проблема. Це проблема, яка потім, ну, люди, які приїхали за кошти воювати, звичайно, хто їм заплатить більше, ти будеш за це. Тому, ще раз, там, Федоров хай рухається, але чітко це питання потрібно контролювати, але 10 тисяч в місяць, ну, це фантастичні, таких немає такої кількості найманців, які готові. А те ж, хто такий найманець? Це ж, я бачу багато людей іноземців, які по своїй, ну, скажімо так, переконанню по своєму приїжджали і стояли отак поруч зі мною. Це і британці, і молдовани, і американці, і різні були, і чехи були. у нас підрозділи був португалець. Які реально воювали, але це не найманці, це люди за своїм переконанням. Він сидів біля мене, казав, хлопець з Техасу, каже, я хочу от тут ранчо мати після війни. І я думаю, він буде його мати. Він вижив, але він був в таких передрягах. Я думав, він вже не вижив. Але він вижив, він зараз там працює, він каже, хочу там ранчо свою сім'ю перевезти. Багато з них, кому подобається саме Україна, багато кому не подобається Росія, і вони тут також воюють. Але в цілому дехто приїжджає заробляти там кошти, як там часто з Венесуели або з таких більш бідних. І це не ті люди, хто приїжджають там віддатися повністю цій справі. Там буває заробітчани. Тому оце просто слово, що хтось думає, що хтось приїде сюди і відразу, скажімо, все зміниться, і вони переймуть на себе наш обов'язок захищати свою країну. Ну, не обманюйте себе. Це наш обов'язок. І ніхто замість нас цього робити не буде в тому масштабі, який потребує, на жаль, ця кривава війна. Це правда. Більше того, я згадую, як мені генерал Йоханнес Кер колись сказав, вам будуть всі радити, вам будуть всі допомагати, вас будуть всі підтримувати, але замість вас ніхто країну не захистить. Тому що ви нікому, окрім себе, не потрібні, як і ми. Я запам'ятав ці слова, він правий на 100%. Скажи мені, будь ласка, повертаючись до нашої внутрішньої політики, от політичний скандал навколо Міндічгейту вплинув на переговори України з МВФ. Про це визнали Тарас Качка, віце-прем'єр, і міністр фінансів Сергій Марченко на зустрічі з головами фракцій. Вони кажуть, що через ослаблену позицію уряд погодився на низку складних економічних умов, які передбачають податкові зміни, нові правила для ФОПів, податкування цифрових платформ, перегляд митних пільг для відправлень. Але ж голосів зараз немає. Тож, питання в тому, що Міндічгейт послабив позицію. Звідси робимо висновок. Якщо б друзі та куми президента не сиділи на схемах, не міндічили і не баканіли б гроші, то у нас була б сильна позиція і більше грошей в бюджеті. Але це правильна логіка чи ні? І зараз в парламенті є голоси за це? Бо якщо ти знаєш за це не проголосувати, то тоді ми не отримуємо не тільки кредит від МВФ під загрозою 90 мільярдів, які від Європи, бо це маркер для всіх кредиторів. То що з цим законопроектом? Дійсно, а хто в цьому сумнівався? Я не знаю, яку ми новину з цього почули. Він ударив і по перемовинах з МВФ, і по нашим перемовинам мирним. Тому що, а що нам було сказати? У нас іде найкривавіша війна в 21 столітті, а у нас такі корупційні скандали, коли, скажімо так, люди наближені до влади, там
саме крадуть ті гроші, да, там на якихось схемах, там беруть відкати, і все таке, ну, звичайно, це вдарило. Що тут можна сказати? Ну, звичайно, негатив, воно вдарило по всіх, починаючи від Верховного і закінчуючи по нам всім, як громадянам. А голоси є? Голоси зараз за цей законопроект є, тому що ж от зараз повинні внести урядову... Те, що я бачу, що Рада, от урядові законопроекти, ті, що Валить. Все валить. дали, да. Ну зараз взагалі проблеми з голосами, тому що я не знаю, хто там в офісі координує взагалі. Раніше, я так розумію, Єрмак координував монобільшість, ну, домовлялися там з Давидом Арахамією, там за якісь голоси і все таке. Зараз, можливо, я не знаю, хто зараз там призначений, але якщо хтось і призначений, то роботу свою він робить дуже погано, тому що слуги голосів не дають. І голосів практично навіть за прості законопроекти дуже складно іноді знайти голоси. Це факт. Тож ми можемо зараз прогнозувати, що вирогідність голосування за цих законів дуже низька. Я правильно розумію? Ну, взагалі голоси є, люди є. Люди фізично є, голоси є. Люди фізично є, залишилось з ними працювати. Да? Тобто, як кажуть, ніколи не йди в зал, якщо не знаєш, ну, не впевнений, що в тебе є голоси. Це, типу, правило. Їх потрібно збирати, потрібно з людьми говорити, потрібно пояснювати, а вже, мабуть, на цьому рівні щось там їм обіцяти. Я не знаю, це вже там їх схеми, як вони там працюють. Можливо, щось давати. І при бажанні ситуацію можна вирівняти. Але люди, я вже дивлюся, так між нами, в ефірі, між нами в ефірі, що багато вже таких зневірених людей, навіть там, що, ну, скільки раз, ну, в парламенті, ну, навіть серед слуг, які взагалі були монобільшістю, вони вже зневірились в оцих всіх історіях, коли їх переламували, там, переконували, обманювали, для того, щоб досягти якихось цілей. І вони вже цього наїлися, і всі кажуть, ну, а навіщо, щоб був Мінджічгейт. Ну, для цього ми голосуємо, щоб, ну, по 1500 ми піднімаємо податки, беремо на себе відповідальність і ламаємо своє політичне майбутнє. Не ми, а, наприклад, монобільшість, да? А хтось потім роздає там по 1500, по 1000, там, а військові їх б'ють за те, що не підняли заробітні плати, хоча там багато адекватних людей, які кажуть, да, треба військовим піднімати. А ти, так скажімо, позицію партії проявляєш. І, звичайно, що багато кого цього не влаштовує, а і тепер потрібно з ними говорити і якось і враховувати їх позицію. Вже прийшов той час. Тим більше, що на наступному тижні буде важливе голосування по деяких законах. Наприклад, я уважно слідкую за законом про кіберсили і кібервійська, тому що їх потрібно вже занормувати, і це потрібно для координації, для взаємодії. Це покращить взагалі ефективність наших кібервійськ і, до речі, унормує всі законодавчі акти. Закон не ідеальний, але краще це, ніж ніякий. Його треба голосувати. Там одна людина його блокує, одна людина... А як таке може бути, що одна людина бере в заручники важливий закон? Ну, дивись, це ж демократія і парламентаризм, правильно? Ну, Ні, кожен депутат має право на подачу правок. Ну, ми ж не можемо заборонити депутату. Це також є інструментом, да, кожного депутата. Тільки часом деякі люди це роблять для того, щоб дійсно, ну, наприклад, деякі дійсно для того, щоб зарубати якісь, ну, скажімо так, подати якісь правки для того, щоб там зробити закон краще, а дехтось копіпаст і просто блокують законопроекти десь на своїх емоціях. Тому що, ну, я впевнений, там 90% Ради вважає, що це хороший законопроект і за нього будуть голоси. Ну, отак от буває. Ну, сподіваюся, що Мар'яна Безугла припинить блокування цього закону і він нормально буде проголосований, як і інші потрібні країни. Пане Романе, дякую тобі за те, що ти знайшов час і можливість прийшов сьогодні в ефір, відповідав на запитання. В мене, як завжди, ти знаєш, складні запитання. Ти їх теж не дуже любиш, їх всі не люблять. Але дякую за те, що знаходиш можливості і відповідаєш. Це надважливо. Ціную. Найкращого, папа. Ми переможемо. Друзі, вам я хочу подякувати за те, що ви сьогодні дивилися цей ефір. Це теж важливо. Я дякую вам за те, що ви не забули поставити вподобайки, прокоментували, написали свої думки, а також поширили це відео. До речі, зразу можу сказати, що 50% дійсно поставили вподобайки. Інші, якби, ну, гаразд. А інші, як завжди.
Таке теж буває. У нас, знаєте, як завжди, а чому байдужі? Ну, я хочу, щоб інакше було. А потім, коли вони запитують, чого ви байдужі? Так я такий, як ви, кажуть інші. Ну, от така історія. Давайте змінюватись на краще. Так буде для всіх краще. І важливо при цьому не забувати підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Взагалі. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо якщо ворог захопить країну, вони мобілізують всіх, кого зможуть. Кого не зможуть, вб'ють. Це зрозуміло. Але головне, що від України нічого не залишиться. Бо ворог не хоче, щоб Україна існувала. Навіть, щоб залишилась в історії. Тому ми не маємо права віддавати країну. І це важливо. Підтримуйте ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Сподіваюся, що ефір був вам цікавий. Сподіваюся, що ви отримали відповіді на свої запитання. Якщо не отримали, напишіть. А якщо ефір був інформативним, пишіть про це теж в коментарях. Я дякую вам. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.